Впередень відзначення дня журналісти «Закарпатська профспілка» разом із спортивними організаціями краю провели турнір з міні-футболу серед команд засобів масової інформації. Спортивний захід бере свій початок далекого 2002 року. З цього часу турнір проводиться кожного року, до якого запрошують долучитися всі команди, професія яких пов'язана із журналістикою. Обласна галузева профспілка працівників культури, куди журналісти також ходять. І з 2002 року ми проводимо цей турнір щорічно. Ми собі передишки ні разу не давали, бо добре розуміємо, що досить один раз не провести, починати буде важче. Різна кількість команд приїжджає на цей турнір від 3 до 8. Цього року участь в турнірі взяли 6 команд. Серед них команди, які представляли як друковані видання, так і телебачення. Як зазначають самі учасники змагань, професійна діяльність нерідко змушує працювати і у вихідні. А тому змагання подібного роду дають можливість в першу чергу розслабитися, зустріти колег по творчому цеху в неформальній обстановці, а для декого навіть отримати нові знайомства, як, до прикладу, команді студентів кафедри журналістики філологічного факультету у ЖНУ. Журналісти, насамперед журналісти-студенти, вони знайомляться, вони бачать роботу своїх колег в полі, насамперед телевізійників, які роблять сюжети з цих заходів, фотокорів, навіть обмінюються контактами, і у майбутньому десь колись із них хтось починає працювати. Ми бачимося постійно на роботі, так, а в такий вільний час ми ніколи не маємо можливості нормально десь пограти, відпочити і насолодити, скажімо так, просто компанією, розмовами, ну і спортом відповідно. Такі змагання потрібні, то що з такими людьми тільки ти зустрічаєшся по роботі, а так деколи можна в такий, можна сказати, вільний від роботи час зустрітися і пограти разом в футбол. Команди за результатами жеребу були поділені на 2 групи, де зіграли по 3 поєдинки. У фіналі ж зійшлися переможці груп, які поборолися за кубок турніру на честь відомих українських футболістів Карла Олага та Дмитра Калинича. Незважаючи на результат, кожен учасник змагань залишився задоволеним, так як мав на меті не перемогу, а участь.